одноденний міжнародний турнір, присвячений першому президенту Закарпатської обласної федерації з греко-римської боротьби Михайлові Токарю, вихідними пройшов у Мукачеві. Турнір присвячений першому президенту Закарпатської федерації Токарю Михайлу Івановичу. Він засновник Закарпатської області, він об'єднав наш вид спорту Закарпатської області. У нас дуже велика зараз сеть, це Тячева, це Мукачева, це Берегова, це Виноградова, це Хуст, це Ужгород. Більше тисячі дітей займаються нашим видом спорту в Закарпатській області. Оскільки цьогорічні змагання ювілейні, адже проводяться вже 20 років поспіль, то і урочисте відкриття було особливим. Висловили подяку усім, хто підтримує та розвиває цей вид спорту. Старались этот турнир сделать рескравым, все-таки вид юбилейный. Мы организовали группу поддержки, которые, я не хочу их назвать спонсорами, это люди, которые выросли с Михаилом Ивановичем Токарем, которые прошли с ним какой-то впевненный час життя. И эти люди объединились и смогли создать вот такой рескравый прекрасный турнир. У змаганнях традиционно взяли участь представники с 10 країн світу. Сейчас очень хороший состав, привезли сборные все страны на очень большом уровне. Я думаю, что у нас будут, надеюсь, что у нас тоже будут чемпионы. Очень тяжелый турнир, участвует около 20 только призеров и чемпионов Европы и Свиту среди этого возраста, среди кадетов. Это у нас 52 страны участвуют только в чемпионате Свиту. Это очень большой форум, который... поддерживается во всем мировом суспильстве. Так что не так просто здесь завоевать медали. С этого зала, кто стали чемпионами турнира, вышли чемпионы мира. Сильные кадеты собрались из Европы, из Украины. Є хлопці, боровся сьогодні у нас румун, який став чемпіоном Олімпійських ігор серед юнаків в Буенос-Айресі. Дуже сильні учасники цього, це рівень, показує рівень наших змагань. Учасники змагань вже знають, хто для них особисто є найважчими конкурентами. Я боролася з українцем, з румином, з білорусом і з українцем. З румином було тяжело, виграв 3-2, проігрував 2-0, потім почав включатися і виграв сварку. Я з венгром одним боролася. Ну, я його бросав, а він мене потім бросив таким же прийомом з венгром. Вони крепкі, підготовлені. Дуже технічні та сильні. Я з ним вже боровся на чемпіонаті України та проіграв, та зараз теж проіграв. Ну, гарно борець, так. Юнаки, які вже кілька років змагаються у цьому виді спорту, вже чітко знають, якими якостями оволоділи саме завдяки греко-римській боротьбі. Мені мама посоветувала займатися. Це дуже мужественний вид спорту. По-перше, це чоловічі якості, які потрібні в житті. Мужество, характер – саме основне для мужчини. Учасники та їх тренери наголошують на тому, що цей турнір є унікальним та рівень проведення дійсно вражає. Дуже класно. Мені дуже подобається. Ну, з різних стран приїжджають, інтересно поборотися. Змагання дуже цікаві, дуже багато суперників дуже хороших з різних областей, городів, стран. І дуже хороші змагання, дуже сильний турнір, багато досвіду.
Змагання, присвячені першому президенту Закарпатської обласної федерації з греко-римської боротьби Михайлові Токарю, вже стали доброю традицією та стали одними із найпрестижніших змагань України.